Тема питання інфекційної безпеки донорської крові торкалася в першу чергу рівню інфекційної інфекції серед донорів нашої України. Як показала практика і показали дослідження, починаючи з 1989 року, завдяки заходам, які розроблені в Україні, закон України, два підзаконних акти, 12 наказів Міністерства охорони здоров'я, цілий ряд інструкцій, методичних рекомендацій, нам все-таки вдалося знизити рівень інфікування серед донорів. Але сказати, що кров є безпечною, все-таки ми не можемо. При застосуванні особливо цінної крові ризик інфікування надзвичайно високий. І ми говоримо про те, що показів до трансфузії цільної крові немає. Вона може застосовуватися лише у окремих випадках при надзвичайних станах. Крім того, в своїй доповіді я проаналізував якісні характеристики тест-систем різних виробників, починаючи, знову ж таки, впродовж 20 років. І, на жаль, деякі з тест-системи, і в тому числі вітчизняних виробників, не відповідають тому рівню, який би повинен бути. І як результат, в результаті псевдопозитивних або псевдонегативних, якщо псевдонегативні ми маємо інфікування при застосуванні компонентів крові, а при псевдопозитивних ми пожиттєво відсторонюємо донорів від донорства. І впродовж 20 років ми відсторонили понад 556 тисяч осіб, які виявили бажання стати донором. При загальній чисельності в 2019 році, наприклад, 383 тисячі всього донорів. Крім того, на прикладі інфікування серед хворих на гемофілію було представлено рівень. При тяжкій формі гемофілії Б 100% інфіковані хворі, ті, яким хоч декілька разів вводилися компоненти крові гепатитом С. 40% інфіковані гепатитом Д. 95% гемофілії А так само інфіковані гепатитом С. Шановні колеги, вітаю вас. Я Олександр Сергієнко, директор комунального некомерційного підприємства «Київський міський центр крові». Запрошую вас до участі в конгресі, зокрема, прослухати презентацію, яка буде присвячена питанням реформування і створення національної системи крові, і, зокрема, такому важливому питанню, як організація трансфузіологічної допомоги в закладі охорони здоров'я. Долучайтесь, будь ласка, задавайте питання. Ми готові до дискусії. Дякую вам. Перша лекція мова піде про штучну кров, у другій про моніторинг. В цій лекції мова піде про штучні замінники крові і про поточну ситуацію в плані технологій, як виробляються штучні червоні кровяні тільця, носії гемоглобіну, кисеню і перфторвуглеці для кисеню. Також ми розглянемо механізми, які використовуються для вироблення таких препаратів, механізми використання таких препаратів, які є характеристики в плані побічних ефектів від цих препаратів. Ми розглянемо також перспективу майбутнього в цьому напрямі. Штучні замінники крові – це розлуга тема, і ми спробуємо розглянути, на якому етапі знаходиться ця вся справа на сьогодні. Дякую. Thank you.
цій лекції мова піде про моніторинг при кровотечах, коагуляції. Також ми заторкнемо питання коагулопатії, що її викликає, як її лікувати. Також трохи я розповім про тести крові, як це спрацьовує, які з цих аналізів проводяться в умовах стаціонару, в яких ситуаціях це виконується. Розглянемо застосування системи РОТЕМ ЕТ, розглянемо варіанти використання нових технологій у існуючих клінічних алгоритмах для лікування пацієнтів. Ми розглянемо те, які результати вважати нормальними, які вважати ненормальними при проведенні тестів на рівні стаціонару. А також розглянемо питання, пов'язані з лабораторними тестами, аналізами і де вони можуть знадобитися. Дякую. Я запрошую вас послухати мою доповідь щодо персоналізованої інфузійної терапії. Ми розглянемо, наскільки важливий інфузійний колектив, доктора, медсестри, яку роль вони можуть відіграти у вас у лікарні. Я розповім про 7 позицій, які відносяться до інфузійної терапії. Ми розглянемо дефініції, діагностику, як поставити належний діагноз гіповолемії. Рідини мають розглядатися як препарати. Там по них є 4 позиції – за аналогію до антибіотичної терапії. І тоді виникає там 4 питання. Коли розпочинати давати терапію, коли припиняти її? Може, пацієнтам деяким потрібно виводити препарат з організму? Це слід враховувати. Слід розуміти, коли припинити виведення рідини з організму. Є 4 показання щодо рідини. Ресуситація, підтримуюча терапія, заміна та живлення. Слід уникати побічних ефектів. Дози – це важливий момент. З урахуванням фармакодинаміки, фармакокінетики, тривалість введення рідини – це також важлива річ. Слід припиняти введення, коли в цьому нема потреби, розглядати ці рідини слід як препарати по відношенню до бажаної відповіді на терапії. На певному етапі слід проводити деескаляцію. Я розгляну концепцію ROS, 4 етапи – ресуситація, оптимізація, стабілізація та евакуація. Розповім більш детально про те, як ресуситацію пацієнтів проводити. Ну і, зрештою, коли ви виписуєте пацієнта, то у лікарні слід зорганізувати напрям, який називається поетапне введення терапії або поетапний аналіз. Тобто це передбачає аналіз знань, рівень знань медперсоналу і слід спиратися на ключові показники. Слід розпочинати такий аналіз рівня знань персоналу в своєму відділенні інтенсивної терапії. Дякую. Доброго дня. Лавна Ур'я, кандидат медичних наук. Компанія Medical Data Management – дослідна аналітична компанія. Отже, ми будемо говорити про інформацію. Інформація, яку ми маємо в зв'язку з пандемією, інформація, яку ми отримуємо щодо призначень лікарями, інформація, яку ми отримуємо, розуміючи споживання препаратів по Україні. Отже, це те, за що люди платять з власної кишені, за що сплачує держава, пацієнти. Як працює на сьогодні програма реімбурсації, також розглянемо. Власне, ви почуєте, чим відрізняється реальна клінічна практика від відомих нам клінічних досліджень. Як вони пов'язані поміж собою і створюють доказову медицину. Я покажу вам позитивні зміни, які плануються і які нас очікують у 2021 році. Щодо позитивних змін, ну, ми до них, звісно, завжди готові. Я бажаю вам здоров'я. Запрошую вас послухати мою доповідь «Інфузійна терапія. Реальна клінічна практика». Шановні колеги, сьогодні я представлю повідомлення про роль гіперосмолярних розчинів у практиці лікаря.
Слід сказати, що інфузійна терапія, її склад, обсяг і доречність призначення є предметом дискусії. На сьогодні серед фахівців різних спеціальностей і особливо анестезіологів. Раніше мова постійно йшла про дефіцит рідини. На сьогодні доволі багато обговорюється питання надлишкової рідини, яка знаходиться при пошкодженні ендотелію в інтерстиційному просторі, коли навіть колоїди можуть проникати через ендотеліальні щілі. І через ушкоджений глікокалікс вони проникають до інтерстиційного простору, блокують його і сприяють виникненню органної дисфункції у хворих. Отже, на сьогодні є важливий принцип інфузійної терапії це підтримання нормальної еоволемії. Отже, ми говоримо постійно про рестриктивні режими. Але в останній статті Хенріка Кехлета від 5 січня цього року, яка присвячена новим аспектам стратегії РАС, було сказано, що занадто обмежувальна інфузійна терапія – це також погано при оперативних втручаннях. І невеличкий позитивний водний баланс цілком виправданий і сприяє покращенню перфузії тканин і органів. На сьогоднішній день в нашому арсеналі є багато препаратів, але головна проблема – це використання колоїдів, особливо геків. Дуже багато є нарікань останнім часом щодо побічних ефектів геків, особливо в інтенсивній терапії. Є багато висновків і FDA, і Європейської медичної агенції, які в сумі говорять про те, що в анестезіології геки залишаються препаратами в нашому арсеналі, а у хворих інтенсивного профілю, скоріш за все, гідроксиетилкрахмали в теперішньому виді не слід вживати, щоб не погіршувати стан хворого. Важливим також є питання збалансованості кристалоїдних розчинів. Дуже тривалий час фізіологічний розчин був нашим базовим. На сьогодні він не відповідає сучасним вимогам і викликає гіперхлорімічні метаболічні види ацидозу і може навіть викликати гостре ураження нирок у строки до 90 діб після планового оперативного втручання. І при інтактних нирках у хворого. Тобто слід моніторити стан ниркової функції, якщо ми використовуємо переопераційний фізрозчин, а краще перейти до розчинів збалансованих, в яких вміст хлору є набагато менший, ніж 154 мілімолі, як у фізрозчині, і коли його кількість близька до вмісту його у плазмі, тоді не буде гіперхлоремії і тоді буде виконана хлоридрестриктивна стратегія. Також важливий момент – це гіперосмолярні розчини. На сьогодні ми маємо дуже важливу альтернативу, таку як гіперосмолярний розчин. Це реосорбілак, наприклад, який має багатофункціональну дію і може бути альтернативою гекам у хворих інтенсивної терапії. Причому його дія пов'язана тільки з більшою безпечністю і відсутністю коагуляційних порушень і вражень нирок, але й також із стабілізацією гемодинаміки, профілактування та усунення поліорганної недостатності, зниження спостерігається потреби в інотропній та вазопресорній підтримці і є покращення волемічного статусу в цілому. Отже, на сьогодні ми рекомендуємо розглядати гіперосмолярні розчини, такі як реосорбілакт, у нашому арсеналі, який є більш безпечний, і іноді навіть більш ефективними є ці препарати. Дякую. Вітаю, мене звати Крістіан Ферген Еріксен. Я головний консультант-анестезіолог із Данії. Коли ми лікуємо пацієнта з кровотечею, це може бути в операційній, в травматичному відділенні, то важливо подбати про те, щоб коагуляція і в цілому статус пацієнта полягали б не тільки в тому, щоб провести трансфузію, але також ми маємо подбати про ті коагуляційні аспекти, які впливають на гемостаз під час кровотечі.
в своїй лекції, яка називається «Патофізіологія коагуляції при кровотечі», я розглянув чимало питань, які впливають на систему коагуляції при кровотечі. Для того, щоб визначитися з цими питаннями, є можливість лікувати пацієнтів при кровотечі, покращувати статус коагуляції пацієнта, і таким чином покращується результат лікування кровотечі.